Низьковуглеводні дієти, інтервальне голодування, протизапальний тип харчування в соцмережах користувачів активно закликають худнути найрізноманітнішими методами. Результат обіцяють швидко і надовго. Ми запитали від містян про їхнє ставлення до експериментів з харчуванням. Чула про інтервальне голодування, чесно кажучи, якщо ставитися до цього з розумом, то, напевно, воно і корисно. Але якщо доходити до екстрему, що не їсти там 14 годин в день, то, напевно, це вже дуже шкідливо. Особисто я ніколи таким не страждала, слава Богу, хороший метаболізм, тому не дуже обізнана в цій сфері. Саме головне – це їжа. То питання, правильне питання. І не треба ходити там. На город треба походити. Думаю, не варто. Ставлюся найбільше до правильного харчування. Корисна їжа, а такі от експерименти, думаю, що ті, що хочуть схуднути, то вони навпаки набирають після цього. Та навіть в інтернеті тепер подивитися, всі про це говорять. Знайомі, ну так само. Раніше була мода на оці от інтервальні голодування, всілякі дієти. А люди від цього відійшли, тому що воно не дієве. Треба звертати увагу на здорове харчування більше. Дієтологи також наголошують, що запорука хорошого самопочуття та гарного вигляду – здорове харчування. Проте, якщо вже хочеться поекспериментувати, робити це можна виключно людям, які не мають проблем зі здоров'ям. Якщо ж є якісь захворювання, такі спроби можуть спровокувати їхнє загострення. Наголошую, опять же, говоримо про здорову людину, яка на 100% здорова. То якої шкоди одним днем голодування, якщо ви можете це витримати, ви не нанесете своєму організму. Навпаки, ми генетично пристосовані до того, що ми можемо не отримувати їжу. І тому це як такий фізіологічний стрес, невеликий, який стимулює наші системи виробляти певні речовини, які не виробляються, якщо ми отримуємо їжу постійно. У 2016 році японський клітинний біолог Йошінорі Осумі отримав Нобелівську премію в області медицини якраз за дослідження механізму автофагії – процесу, під час якого клітини частково поїдають себе, щоб залишатися здоровими. Простіше кажучи, відмовившись на певний час від їжі, клітини очищуються від внутрішньоклітинного сміття, непотрібних структур, які спричинюють запалення, прискорюють процес старіння та мутації. Разом з тим, голодувати треба правильно, каже лікар-дієтолог. Це корисно для організму, це дійсно доведено в багатьох дослідженнях, але наголошуємо, що інтервальне голодування – це не голодування 3 дні. Ми голодуємо 3 дні, ми вживаємо їжу. Це 1 день. Мова йде про однодневне голодування. І на сам кінець хотілося б наголосити, що в будь-якому випадку, перш ніж розпочинати подібну практику, варто проконсультуватися з лікарем.